Друзі, привіт! Їдучи дорогою з поля кукурудзи, знову заїхав на поле, де висіяні гарбузи. Ось тут от так от вже видно такі рядки. От, ну, обов'язково ми знімемо ще додаткове відео про це поле. Розкажемо, що тут як сіялось. Ти звернув. Це голонасінний гарбуз. Про вирощування цього гарбуза вже було відео на нашому каналі минулої річ. Десь залишу посилання, там десь зверху таке буде біленьке. От, можна буде зайти глянути. А минулої річ на Вінниччині не дуже вдалий був сезон, тому що була посуха, гарбузи не сходили. Потім стартанули бур'яни і, грубо кажучи, ці бур'яни не дали нормально розвинутись гарбузу. Цього року, як ми бачимо, поле чистеньке, гарбузи посходили непогано, бур'янів немає зовсім, тож будемо сподіватись на гарний врожай по гарбузу. А протягом літа, думаю, буду навідуватись на цю ділянку, знімати відосики, ну і розповідати, що тут як відбувається. Ну, заодно розповімо, куди цей гарбуз піде далі. А куди піде далі, в принципі, я також можу сказати, тому що на каналі вже є минулорічне відео про переробку штирійського гарбуза. Також залишу посилання, кому цікаво, переходьте, дивіться. Отже, сподіваюся, що продовження гарбузової теми буде цікаво. Якщо цікаво продовжувати цю тему, пишіть коментарі. Обов'язково будемо знімати додаткове відео, що відбувається на полі, як він росте та інші деталі, підкормку і так далі. Тож, до зустрічі, друзі!